доїхали Спасів Скит. А де це ми недалеко від чого? А, від Мерефи. А Мерефа південніше Харкова. Отак. Якраз на відео попадеш. Це щоб менше шасталі. Хочеш пригод? Приходиться лазить, де попало. Ось такий скіт. Тут іще колія. Потихеньку. Відбудована у 2003 році за сприянням Південної залізниці. Ага. Єдиного фонду Добро. Ось так. Відбудована, тобто вона давніша каплиця.